Держава буде виплачувати переселеним в Україні громадянам щомісячну мінімальну підтримку у розмірі 2000 гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль у сьогоднішньому відеозверненні. Також він зазначив, що на кожну дитину, яка через війну вимушено переїхала в більш безпечні регіони, платитимуть по 3000 гривень. Гроші можна буде отримати через додаток «Дія», які потім перекажуть на банківську карту.